Найбільшою цінністю для нього було захистити мене і наших дітей, захищаючи всю Україну. Єва Фіалка говорить про свого чоловіка Дмитра на відкритті виставки проєкту «Наодинці». Героїнями стали жінки, які втратили коханих людей через російське вторгнення. Оця, де я з донькою, вона для мене найбільш навантажена. Тому що ми обрали місце, де ми з чоловіком часто бували вдвох в нашому будинку. У нас в будинку взагалі все дуже помінялося, і в тих кімнатах, де раніше ми жили з дітьми, зараз живуть наші переселенці з Харкова. Тому я в тих кімнатах не буваю майже. Але ми піднялися туди на цей балкон на третьому поверсі, щоб зробити світлини там, де ми з ним часто були вдвох. Єва та Дмитро Фіалка познайомились у 2015 році у Львові. Одразу почали зустрічатись. Цього ж року пара одружилась. У них двоє дітей. Головна риса, що я завжди, як мені спадає на думку, коли про нього думаю, це те, що він був дуже добрий. Він завжди з усіх сил намагався згладити всі конфлікти. Не тільки свої, а й інших там своїх друзів, знайомих, які він бачить, що назріває конфлікт, він завжди намагався їх якось згладити, щоб вони не посварилися. Та нічого, та подивися на все позитивно, завжди з посмішкою, завжди. Він казав, думай добре і буде добре. Дмитро був футбольним тренером. У нього був військовий досвід. Він 3 роки служив в армії оборони Ізраїлю. Як тільки почалась повномасштабна війна, він пішов захищати Україну у лавах добровольчого українського корпусу ЗСУ. Загинув 1 вересня у боях за Бахмут. На початку війни, коли мама моя навіть всі йому казали, що збирайся і їдь в Ізраїль, ти ж можеш їхати в Ізраїль. Він казав, ні, ми відвоюємось і будемо далі жити в своєму маленькому гарному світі, в своїй сім'ї. Світлини Єви та інших героїн проєкту «Наодинці» можна побачити на 1-му поверсі порохової вежі. Я завжди дуже стараюся тримати руку на пульсі, розуміти, що зі мною відбувається, чи не занадто я заглиблююся, чи надто я поринула в цей сум, щоб перестати реагувати на життя навколо. А реагувати треба постійно, тому що діти не дають розслабитись. Ніколи їм завжди потрібна увага. І емоційна увага в першу чергу. Іванка Дусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.